Нібито все виходить поставити, розібрав ось я. Ну, тут розібрався, як розібрати його. Це нам вийняти оцей же черв'ячний вал, цей черв'ячний вал вийняти, і тоді воно розбирається. Я вже приміряв, там люди мені писали, що можна переставити, так воно є. Тут корпус однакові посадки, що тут, що там. Просто місцями міняємо і все. Так що зараз я вже, ще раз повторюсь, там поміряв, вал сюди становиться, тільки треба буде, як там теж один чоловік мені писав, треба буде кріплення оце тоді думати, бо воно в іншу сторону буде. Але так усе становиться, тому будемо зараз міняти.